привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я заграю для вас пісню Крістіана Бруна «Der Pariser Tango», яку заспівала Мірей Матьє. Ця пісня є на французькій і німецькій мовах. Якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю емейл-адресу, і я вам їх вишлю. Також не забудьте підписатись на мій канал. Цим ви допоможете в його розвитку. Сподіваюсь, вам сподобалась ця пісня, і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!